Житель села Глібів Віталій Крайнов розказує, 27 травня цього року троє в балаклавах побили його на його земельному паї. Каже, бо не хотів віддавати в оренду свої 3 гектари. Статтю перекваліфікували на 125-ту легкі тілесні, хоча там були із ножами, різали, порізали спину, прострілили ногу, тут на голові надріз зашивали. Все заглохло, я просив на ознайомлення матеріали справи і нічого ніхто не дає. Чоловік каже, хотів би, аби його слідчий був у Новій Ушиці, до якої йому їхати 10 хвилин, а не в Кам'янці за годину дороги. Сюди би прийшов, щось би тут вони все-таки робили, звісно, а так в Кам'янець добиратися постійно, то це... Пересилати письма, за ким письма до його, вони відповіді ніякої не дають. Це вже скільки, почти півроку минуло, я нічого не знаю. Юристка Вікторія Кохановська, до якої за допомогою звернувся Віталій Крайнов, погоджується. Справ в Кам'янець-Подільському зі всієї територіальної одиниці дуже багато. Слідчі взагалі чергуються. В загальному в місяць, якщо брати тільки по Новоушичині, це більше 40 звернень. Та, додає, завдяки громадськості, яка вирішила відстояти свої права на захист, вдалося зберегти поліцейський сектор та закріпити посаду одного дізнавача. Це заслуга в першу чергу громадськості, тому що вони змусили, це не тільки я одна, бо в мене пов'язано з роботою, це безпосередньо населення. Депутатів змусили так вирішити. Непокоїтися і обурюватися місцеві почали через інформацію про ліквідацію поліцейської частини. Власниця продуктової крамниці Олена Воловик говорить, тільки цього року поліцейські двічі врятували життя їй та її працівницям від агресивних покупців. Трощив, розбивав тут всі меблі, все. Ми викликали поліцію і за 30 секунд ця поліція була. Якби цієї поліції не було, ця людина була взагалі не керована. То серед білого дня також зайшов п'яний чоловік весь в крові і кричить: я вбив людину і зараз ще буду тут вбивати. Також викликали поліцію, хвилинка і поліція наша була. Керівниця відділення банку Тетяна Облядрук каже, чутки про ліквідацію місцевого поліцейського осередку її дуже налякали. Були інциденти, на жаль, не можу повідомляти, але дійсно своя охорона на це добре, але дуже добре, коли все ж таки і міліція під боком. Депутат селищної ради Олександр Соловей розповідає. Між нашим населенням виникла, можна сказати, паніка. На сьогодні робота поліції – це, можна сказати, наш захист, наш добробут, і кожен переживає як за свою безпеку, так за безпеку свого майна. Це він ініціював позачергову сесію селищної ради. З цього питання, говорить селищний голова Анатолій Олійник. Депутати сказали, написали звернення до президента, до керівника Нацполіції України, до міністра внутрішніх справ, справді, щоб не залишати величезну громаду взагалі без нагляду. В селищній раді 26 депутатів, підтримали одноголосно всі депутати. Усі 26 поліцейських, які залишалися в Новоушицькій черговій частині після Нового року, наразі залишилися працювати, розповідає заступник начальника частини, або, як тепер вона зветься, сектору поліцейської діяльності №1, відділення поліції №2, Кам'янець-Подільського райуправління поліції Михайло Журавель. Та, каже, робота сектору після реформи покращилася, бо створили ще одну групу реагування патрульної поліції. До цього вона була одна на громаду. У зв'язку з останніми змінами ми збільшили кількість рухомих нарядів, що позитивно вплине на роботу нарядів ГРПП та довіру населення до людей. Покращує час реагування та прибуття нарядів на місце події. А це поліцейські, які заступили на зміну в групі швидкого реагування. Старший сержант Олександр Бабічук розповідає, територія громади одна з найбільших в області і доводиться за зміну долати до 200 кілометрів, реагуючи на виклик. Якщо є пару викликів, то одна машина не встає. Якщо зараз є 2 наряди, одні поїхали на одне повідомлення і другі поїхали на друге повідомлення. Вважається, що все скоріше стало. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.